Український фондовий ринок змінює механізми залучення коштів на біржу. Зараз його гравці активно просувають послугу інтернет-трейдингу для фізичних осіб. За підрахунками економістів, наразі на руках близько 180 мільярдів гривень. Щоб стати учасником цього інструменту, не потрібно працювати з брокером. Достатньо укласти угоду з компанією і нового гравця підключать до терміналу. Таким чином інвестор на своєму моніторі бачить все, що відбувається на біржі, і самостійно здійснює операції. Купує або продає цінні папери, на цьому й заробляє. Портрет нинішнього вкладника – це житель великого міста, менеджер середньої ланки, студент чи підприємець віком від 20 до 40 років. Щомісячний дохід – понад 8 тисяч гривень. Середній розмір інвестування становить близько 20 тисяч. Мінімальний рівень для входу на ринок – 3-5 тисяч. За год було достигнуто достатньо багато. Клієнтська база на біржі виросла до 3 тисяч. Звісно, по сравнению з європейськими ринками, російськими ринками цифра мізерна, але з учетом того, що ринок только недавно пережил достаточно большую коррекцию. Это хороший результат, то, что люди пришли на рынок, люди зарабатывали. Из 3000 клиентов, которые хотя бы один раз попробовали эту услугу, порядка 1500 человек активно торгуют. Торік у березні на українській біржі було укладено 30 угод на суму трохи більше, ніж 15 тисяч гривень. Через рік ці показники досягли рекордних рівнів. Близько 60 тисяч договорів на суму 76,5 мільйонів. Щоправда, торгували як фізичні, так і юридичні особи. У квітні-травні активність інвесторів знизилась через падіння котирувань, але їхня частка в угодах зросла. На початок літа 43% усіх біржових договорів укладали фізособи. Грошовий обсяг ринку – понад 23%. Фондовики зауважують, коли великі трейдери не торгують і кількість операцій невелика, фізособи здатні чинити тиск на котирування акцій у певні дні. А загалом тенденція припливу приватних інвесторів призводить до збільшення обсягу коштів на ринку. Це, у свою чергу, сприяє зростанню індексів і цін на акції. Роботи з фондовим ринком то лі через інтернет-трейдинг, то лі використовує услуги професіональних торговців, то лі через фонди інвестирування. В любом случае есть риски не только заработать деньги, но и потерять, и это всегда нужно учитывать. В России, скажем, большую часть объемов торгов составляет как раз физические лица, да? Они приносят очень много объемов на рынок. Мы еще пока достаточно далеки от таких значительных объемов. Однак, попри позитивні показники розвитку фондової біржі в Україні, інструменти, які надають інвесторам, низької якості. Тому аналітики стверджують, подальшого впровадження нових механізмів для залучення вільних активів від торговців поки чекати не варто. У нас не существует еще целого ряда классов инструментов, которые существуют на Западе, там тех же опционов, тех же биржевых фондов, exchange traded funds. Но говорить о появлении сложных инструментов в условиях, когда первичные инструменты еще выглядят весьма проблемно и будут в ближайшее время, судя по всему, выглядеть не менее проблемно, на мой взгляд, очень рано. Досі не врегульоване є оподаткування доходів із осіб, які торгують на фондовому ринку, особливо тих, хто здійснює операції через інтернет-трейдинг. Є масса моментов, которые не решены законодательно. Сейчас работают и с налоговой, и с комиссией по ценным бумагам, чтобы закрыть эти вопросы и чтобы могли клиенты заполнять свои налогові декларації в следующем году. У Штатах річний обсяг інтернет-трейдингу сягає трильйона доларів. Нещодавно американці впровадили нову схему модульне інвестування. Принцип роботи – ви копіюєте вклади більш досвідчених гравців фондового ринку. Їх може бути кілька. Механізми інвестування теж можна змінювати. Наші фондовики через низьку ліквідність і розвиненість ринку чекають інструментів від держави. Великі надії на пенсійну реформу. Кажуть, це дасть змогу залучити гравців із довгостроковими вкладами. Нині фізичні особи налаштовані більш спекулятивно. Лілія Вашаткова, Володимир Фейчук, Український бізнес-ресурс.